Так, аміаковоз до нас приїхав. Перекачуємо з аміаковоза. Дядько. Ось у нас швидкосний рукав іде. На бочку. Там у нас бочка. І свисток. Свисток, свистка йде рукав. Щоб не було втрат м'яку, зразу в куб з водою, бочка пожовтіла, буде м'ячна вода. Якось так. Такий звук, якщо прийде камера. Трошки пахне м'яку. Така у нас реакція відбувається. Не прикольно. Куплена така бочка. Агрегат називається АША. Агрегат називається АША-2. Сонечко трохи пригріло. Як почав піскати, ну нічого, то підіжме. Будь не чіпайся, шко, бо буде хуже. Встановили систему дозування. Вейвід. Такий тиск у бочці, щоб ви по ньому розуміли. Почти 20 бар. Тобто, серйозно все. Тут такий тиск. 80-ка. Система розведення зробили. І будемо носити безводний аміак. Для тих, хто не знає, що таке безводний аміак, то саме ефективне азотне добриво. В 100 кг 82 кг діючої речовини. Тобто, в перерахунку на азот, це саме дієве. Зараз будемо вносить. Фон у нас глибоке рихлення тут. Попередник пшениця. Так, вносимо аміак вітчизняним культиватором АША-2. Трохи нерівна де площа, то трохи піддимлює. Де по-рівнішому йде, взагалі не димить. От зараз видно. Якісно вноситься. Просто якісно. Таким культиватором вноситься не димить. Просто клас. Просто клас. Петро Петрович робив диференційне внесення безводного аміаку. Уверху в нас ближче до дороги, трошки підверх, і там інша структура ґрунту.
А внизу в нас берег. Відповідно, зверху ми вносимо 100 кг аміаку, а внизу з нормою вносимо 180. Будемо дивитися, слідкувати за результатами. Таке ручне диференційне внесення безводного аміаку. Тобто на консолі переключають самостійно. Візуально розбили поле на зони і вносимо. Така система запуску старту. Купола м'як проходить. Швидкість 10, 9, 8, норма 120 кг. Що ти, Олександр? Для цього культиватора це мегакруте внесення. Від підготовки площі, дивіться, і навіть черв'яки є. Диви, навіть черв'яки є на цьому. Тут рихання було по тої. Глибина внесення десь 15. Так, тут 15. Таку, ну, хай ладно. 12, так. Давайте ще десь поміряємо, щоб було більш достовірніше. Ну, це. Тобі горизонт ось. Ну, так. Да. Ну, давай. 15, 20, більше 10, давайте. По-чесному буде. Ось так виходить. Нормально вноситься. Єдине, заготачі було б круто, звісно. Ну. Звичайно, ну, маємо те, що маємо. Це дуже непогано вноситься.